Уродженець Катеринославщини, нині це Дніпропетровська область, Сергій Бачинський зі студентських років гуртував молодь проти російського самодержавства. Аби не бути заарештованим царською поліцією, емігрував до Франції. Тут він здобув ще дві освіти – математичну та агрономічну. Працював викладачем. Згодом повернувся на батьківщину, став членом Центральної ради, а потім громада обрала його до трудового конгресу. Представники якого одноголосно проголосували за Злуку. Універсал на трудовому конгресі проголосили дві людини з однаковим прізвищем. Один – це був Лев Бачинський, який представляв Західноукраїнську Народну Республіку, а іншу – Сергій Бачинський, який представляв Українську Народну Республіку. Ці дві особи, ці дві політичних діячі символізували собою соборність двох боків України. Об'єднана українська держава одразу зіткнулася з військовою агресією радянської Росії. У 1919 році більшовики підійшли до Києва і на початку лютого уряд УНР покинув столицю. Після поразки революції переважна частина цих діячів змушена була стати емігрантами. Біля 30 тисяч колишніх діячів УНР знайшли свій прихисток на території Польщі. Частина з них, незважаючи на всі заборони і перешкоди польської влади, змогла осісти на території Волинського воєводства, серед них і Сергій Бачинський, який з 1921 року переїхав до Кременця. Засновник просвітянських хат і бібліотеки в Острозькому районі, директор української гімназії у Дермані з Долбунівського району, директор сільськогосподарської станції у Новому дворі біля Рівного. Таким активним і різноплановим був Сергій Бачинський. За його ініціативи, зокрема, Кременецька просвіта видала «Кобзар» і біографію Тараса Шевченка. Це була людина досить освічена, він знав декілька іноземних мов і зрозуміло, що він дописував замітки багато газет тодішніх, як українських, так і польськомовних. Постійна боротьба та часті переїзди відбирали сили. Радянську владу, котра прийшла на Західну Україну у 1939 році, Сергій Бачинський не сприймав, однак емігрувати до Німеччини відмовився. У лютому 1940 року його заарештували. Сергія Бачинського звинуватили у тому, що він був міністром закордонних справ в уряді Петлюри та вів активну боротьбу проти радянської влади. Військовий трибунал засудив його до розстрілу. Вирок виконали у перший день війни, 22 червня 1941 року. Ці відомості зберігаються в його кримінально-слідчій справі, яка знаходиться в архіві Служби безпеки України в Києві, і з якою при допомозі Галузевого архіву Служби безпеки Рівненської області нам вдалося ознайомитися. З матеріалів справи невідомо, де похований. Син Сергія Бачинського Михайло у своїх спогадах пише, що, ймовірно, прах батька спочиває десь у Биківнянському лісі на Київщині. Саме там з 1937 по 41 рік було розстріляно десятки тисяч кращих синів та дочок українського народу. Алла Сищук, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».